Корінці пішли трішки. Розмити, так. Да. Нічого. Зараз паново, якби ми без приїхали, ну, потім посупаємо. Да. Ну, зараз нормально, в принципі. Так. Да. Трішки відео. Коля вже така пошла пляска. Was not the best idea. Куперки. Ліс. Йоху. Захід сонця, холодно стало, ну так їдем, червоний обрій. Thank you.